City is not just walls. It's the people who live in it. People who work hard, love passionately, and enjoy every minute. Maripol was this kind of city, full of life and hope. Until a full-scale war came into their lives. On February 24th, 2022, explosions rang out in Maripol, as well as throughout Ukraine. The evil empire began mercilessly bombing cities. Russia invaded Ukraine. Their goal was to instill terror, grief, and fear. They brought with them only the destruction of everything that came in their way. Thousands of soldiers came to protect the city, those who were ready to give their lives for their motherland. Our story is about one of them. На той момент ми всі знали, що ми вже в кільці. Мене взяли в оточення, і ще й таке оточення аж до Запоріжжя. Ну, а хлопці не падали духом, хлопці знали, що робити, і вони виконували свою роботу. Несмотря на те, що от все ми в кільці, і все, опустити руки, ні, такого не було. Ніякий бойовий дух не падав, нічого. Саме головне було це повернутися додому до сім'ї. Tense open. Good. And if you hold it, it'll stay open, and then when you relax, it'll close back down. Кожен, я впевнений, що кожен, хто там був, готові були зубами прориватися. А які надії на руку, думаєш, яких на тобі функціях буде корисно? Як мінімум когось схопити. Військовим я ще хотів стати з дитинства, тому що у мене дідусь військовий, другий дідусь військовий, дядько військовий. Хотіла і мама, щоб я був моряком, вона хотіла, щоб я пішов у флот. І якби я склав ці дві теми в одну, хотів і підтримати дідуся, тобто, щоб приїхати до нього у формі моряка, якби він потішився цим. І так я попав в морську піхоту. У нас гасло наше «Вірні завжди». Бути вірним своєму народові, бути вірним свої військові присязі та вірні присязі морського піхотинця. Робити все, що від тебе залежить, і відповідати тому, що ти морський піхотинець. Носити з гордістю берет, виконувати бойове завдання з гордістю, знаючи, що ти морський піхотинець. Хто як не ти? Вірний завжди. Меня зовут Панасюк Евгения Викторовна. Сейчас мы находимся в Соединенных Штатах Америки, в городе Филадельфии. Почему я здесь? Потому что у нас нету Мариуполя, нету дома. Потому что у нас там война. С самого первого дня войны мы были в Мариуполе. С самого первого дня войны мы видели все, что там происходило, на наши глаза. Это было неожиданно для меня, потому что они начались с той стороны, с которой не ждали. Не ожидали, что это будет массировано. Мы проснулись рано утром от громких взрывов. Сын позвонил, был сын в Киеве, позвонил и говорит, что у нас тоже происходит неприятное событие. Ну, 24 числа, когда началась война, я, получается, был в Киеве. Мои родители, которые находились в Мариуполе, они еще за меня переживали. Говорят, ой, как ты там будешь? И получилось так, что мы поехали на Западную Украину с ребятами. И уже, наверное, дней через 5 полностью связь оборвалась. С начала марта не было связи с родными. Мы очень за него переживали, была еще тогда телефонная связь, мы звонили ему,
Но потом уже стали очень сильно бомбить город Мариуполь. В день нас бомбили 14 часов. И вокруг Мариуполя 120 километров до Запоріжжя це все було під Сєвєрами. Там авіаудари кожних там 10-15 хвилин були. Було таке, що гради полетіли. Бо хлопці говорили, що гради, це кипець, це що, ну, це вже щось страшне. А вже на той момент, коли ми були в Маріуполі під кінець, так, це гради впали, все нормально. У нас вже не було ні світу, ні газу, ні води, ні отоплення. Температура останнє время, вот уже в марті місяці, в квартирах була 10 градусів. Я осознанно понимал, что мой дом расположен так, что есть вероятность, он останется более-менее целый. Он был в окружении других домов, и анализируя, откуда летят снаряды, я понимал, что мы можем остаться живы. Що тобі допомагало тримати бойовий дух? То, що сім'я вдома. Тебе мама чекає, тебе чекає дівчина. Ти їм весь час говорив на протязі цього моменту, ти їм говорив, там все нормально, якось питався так підшутковувати, щоб це було трохи в друге русло переходило. Ми зізванювалися, говорили, та все нормально, що тут 2,5 чоловіка на нас ідуть, там все буде нормально, там все буде хорошо. Якби підтримував, підтримував. І потім лежав і думав, от я без руки, без ноги зараз лежу. А говорив, що все буде нормально, типу я приїду, все буде чітко. Мені не можна було мати состояние шока, тому що у мене на мені сім'я була. Я строго розумів, що мені потрібно робити, який кожен шаг предпринимати. Я переживав не за себе, а за те, щоб я повернувся додому. Типа я виконав свою обіцянку, що я приїду і все буде нормально. Даже трупи на вулицях, вони мене не шокували. Коли довго ти бачиш вот этот процес уничтожения, да, города, эти бомбежки, эти смерти, ты к ним привыкаешь. Об этом стараешься не думать. Надо было думать о том, как прокормить детей, двигаться дальше, что делать. Потому что на самом-то деле выбраться вообще из оккупированной территории это опасно всегда было. И вообще выйти на улицу было опасно, потому что постоянно каждые 5-минутные обстрелы. Минометные, артиллерия, грады, танки. Я получил поранение 4.04. Я стою и чую свист. Я, короче, я не знаю, чи зреагував, чи що. Я впав за дерево, закрив вуха, відкрив рот, і прильот десь був, я навіть не можу сказати, десь 5 метрів від мене. Відірвало одразу ногу, відсікло. І в руці було багато відкритих переломів. Один був в підмишній зоні, отут. Я трошки як розтірявся і крикнув «тяжелий тріст». До мене підбігли хлопці, почали мене відтягувати, хотіли вже на місці накладати жгут. Я сказав, і ще один сказав, що давайте відтягнемо його, тому що ще один прильот, і зараз ми всі тут ляжемо біля нього. І вони мене так відтаскували, і нога була, виходить, чуть-чуть на шкурці висіла збоку. І штанина була не повністю розірвана, так чуть-чуть було. Я пам'ятаю, мене вони тягнуть, і ця нога так. По цим по камінцям, і воно дергає, я пам'ятаю, що больно було. Потім відтягнули ще далі, там була як камнатушка така, там вже мене хлопці примотали вже мені палку, щоб вона ніде не тіліпалася з двох сторін. На руку поставили турнікет і почали мене евакуювати. Хлопці, я пам'ятаю, з моєї роти, вони мене несли щось около 1.5 кілометра під обстрілами. Вони несли, я благодарен їм, буду благодарен за те, що, ну, це можна сказати, вони мене спасли.
Мене привезли вже на машині, мене привезли у підвал, там, де наша медична рота була. І дуже добре я запам'ятав момент. Мене, виходить, заносять. І шокове состояние відходи, бо це десь пройшло час. Десь так, може, більше трохи. Я починаю чувствувати так нормально крепку боль. І я пам'ятаю, підбігає хтось із медиків, що я так і не пам'ятаю. Бере за цю ногу, яка єлі, ну, цей... почти вже відірвана там на кожі, і починає її відривати. Я в крик говорю, що ти робиш? Він каже, ну то ж що? Я кажу, в шокове состояння вже пройшло, все, говорю. Я все чувствую взагалі. І потім мене під наркоз, і там вже якось, я не знаю, там скальпелем, я вже проснувся, був в свідомості, то ноги вже геть не було. Тобто відрізали ту частину кожи, та й все. Welcome back to the program. Russia says more than 1,000 Ukrainian Marines have surrendered in the besieged port of Mariupol. The mayor of Mariupol says some 21,000 civilians have been killed in the southern city and 100,000 are still awaiting evacuation. Roman is actually a war prisoner. After getting into Russian hands, he got the choice, either he will die or he will get his arm amputated due to infections. Помню, що сказали, ну якщо в тебе є вибір, або ми тобі ампутуємо руку, ні, то залишайся з рукою, ну тобі десь пару днів залишилось. Russian doesn't treat our soldiers, they barely treat their own. And so he let the arm be amputated. Якщо мене питали в моєму тяжкому стані, що з нашими військовими зараз на даний момент в СІЗО? Наскільки я знаю і чув, наші морпехи, вони взагалі на території Росії, десь Таганрог, Сибір. Від моїх побратимів приходили листи рідним. Приходили листи, але що вони в листах можуть написати? Мам, все добре, все нормально. Їсти є що? В теплі, одіти і все чітко. Вони ж не можуть написати того, що дійсно там відбувається. Там же все перечитується. When the war started, he was 12. Imagine all his adult life he lived with the war. Хочу подякувати за все, що ви робите тут для допомоги хлопцям, які зараз на фронті там. Хочу подякувати організаціям, які допомагають. Для того, щоб військові знову стали на ноги, були з руками, щоб у них життя не закінчувалось на тому. Хочу подякувати всім, хто підтримує Україну, людям, які держать за нас кулачки, так сказати. І дякую вам всім. Слава морській піхоті і слава Україні! Мы вышли, получается, готовить, кушать, и прилетел снаряд. Меня ранило, у меня есть осколочек, такой небольшой, но такой тяжелый. Мужчина возле меня, его убило сразу же. Потом ранило еще одного мальчика, ему попало в грудь. Ранило двух девочек, 9 и 11 лет. Меня занесли домой, сделали обезболивающий укол. И на следующее утро сын как-то смогли с нашим пастырем сходить в гараж, взять машину. Слава богу, машина была целая. Они взяли машину. Потом, когда мы выезжали, мы видели колонны расстрелянных машин. Вот просто машины, колонны расстрелянных машин. Очень много. До меня дозвонился брат. Сказал о том, что ранила мать, и сразу пропала связь. И опять несколько дней они не выходили уже на связь. Но как раз в тот момент я принял решение поехать в Запорожье, потому что там уже съезжались мои друзья с Мариуполя, которые также потеряли все, которые выехали с оккупированной территории и захотели что-то делать, что-то помогать. Встретился со своим другом Ярославом, и мы открыли с ним там гуманитарный штаб. Мы взяли просто, ну, все, что у нас было. У меня была машина, ну, последняя BMW, я ее продал.
чтобы были какие-то финансы на эвакуацию. Я сначала начал это делать для того, чтобы изучить вообще цепочку, как можно выезжать с оккупированной территории в Украину. Я понял, что помимо того, что нужно спасать свою маму, нужно спасать еще множество людей, нуждающихся. Була ситуація, що з 12-та година ночі заривається якийсь полковник, коротше, такий грозний, здоровий. Заривається за ним ще пару чоловік. І заривається. Так, де тут Градянський? Я чую і розумію, що пахне похлопу жареним. Я і ще один хлопець, який був напроти. Він теж на інвалідному візочку. Нас двох говорять, все на завтра, типа на 7 утра, щоб вони все були вже в зборі, щоб все, ми їх відправляємо. Куди відправляємо, хто відправляє, ніхто нічого не понятно. З Донецька нас посадили в реамобіліті. Вони відвезли нас на границю з Росією. На границі нас пересадили в другі машини. З Росії, з цієї границі нас повезли в Таганрог. З Таганрога, короче, на самоліт, на Крим. Я взагалі не знав, де я знаходжусь. Самоліти якісь, кудись мене вивезли, там на самоліті, кудись я прилетів. Я взагалі думав, що я десь під Москвою, десь там, короче. І виходить, вже все, мене туди, в той грузовик затискали. 8 часов, і таке чувство, що він спеціально ловив всі ями. Спеціально, от по всім ямам, там геб. Я в лежачому стані на носілках, але коли оці ямки він ловив, все починало, ну, я підлітав, потім падав, і оце все набивалося 8 годин. Просто ні без болів, нічого. Води їлі випросили. Заїхали, з нами жінки були, і жінки говорять «Херсон». Я розумію, що все. Ми вже почти вдома. У мене вже улипка до ушей. Я вже все, везіть, давайте більше ям, мені вже все одно. Все, я вже зрозумів, що давай, там вже газуй, там під 120, лови всі ями, було вже все одно. Я вже так до цієї носілки так сперся, отак прижався, говорю, давай, топі. Я пам'ятаю, побачив нашу форму і кричать «Слава Україні!» це все. Це я думав, все вже. Наскільки, я не знаю, оці слова, наскільки вони приємні. Вітаємо вас на території України, хлопці, з поверненням додому. Це я запам'ятав. Забрали. Хлопці, дайте закурити. Хлопці, зараз приїдете, зараз все буде. Я розумію, мені настільки больно, але я вже вдома, і це якось це чувство змішане. І я такий через боль улибаюся, коротше. Мене ще там кажуть, дайте хоч щось, є хвилинка закурити. Да, давай, кури, на. Підпалив я ту сигарету, мене вже мене понесло вже. Я говорю, це я чуть-чуть кажу, можна цього обезболу, кажу, чуть-чуть зовсім. А що, не кололи? Я говорю, та ні. А давай того обезболу, бах, я все вже. Ті скорі вже мене везуть, там жіночка була дуже приємна. Говорю, мама знає, рідні знають, я говорю, ні, ніхто не знає. Помниш номер? Говорю, так. Да. Давай тільки тихо і швидко, щоб ніхто не знав. Все, я мамі кажу, мам, я на Україні, я вдома. Вона в сльози, в плач, де, куди, що? Я говорю, що, успокойся, я приїду. Мене зараз в больницю, в лікарню везуть. Я буду в лікарні, я позвоню тобі, ну, і скажу, де я точно. І потім десь через 2 чи 3 дні приїхала мама. Оце тоді приїхала. Ну, в дверях стояла ще довго. Ну, що, ну, зайшла вже потім. Вона спочатку не впізнала. Ну, вона впізнала, але тяжко було, бо це заросший, бородатий, не стрижений. Нічого. Я був 68 кілограм. До полону був 103, ну потім ці сладості всякі. Так, да, він взагалі був в такому, ну, в жахливому стані. Якщо ми зараз бачимо його, він вже піднабрав, відновився. Ще, звісно, не до тих кондицій, яких був до війни. Він був 100-кілограмовим таким термінатором.
Мы были первые, кто его встретил уже. Он, кстати, на той машине, которую я отправил, он и в багажнике его так положили. Он лег, мы ему постелили такое, ну, поролоновое полотно, получается, и вывезли его в Одессу. Поняли, что мы можем что-то сделать для своего народа. Не обязательно сидеть просто на месте, отсиживаться где-то. Даже если ты не можешь помочь своей семье, ты можешь помочь своей стране. Кожен українець, він може допомогти. Нам вдалося привезти Романа до Сполучених Штатів Америки на протез і ноги, і руки. Тут вдалося домовитися, так сказати, за біонічний протез руки, практично по собі вартості. Він дуже хотів отримати ці протези і повернутися до своїх хлопців в 36-ту бригаду. От, тому ми з волонтерами фонду Revive Soldiers Ukraine дали цю нагоду Роману. Бачила хлопця в формі, я говорю, Андрій, це ну, воєнний чи просто? Я всім говорю, що я на кінці просто. Не тільки на фронті, але і за фронтом, волонтерством і багато чого іншого. Він воював під Маріуполем, втратив ногу і руку, був у полоні. І завдяки саме таким воїнам ми можемо звільняти нашу Україну від ворога. Я просто по собі судю. Як ти на фронті, сидиш в окопах, ти там, може, виявилася якась мить, що ти можеш зайти там, в інтернет, ти заходиш, і там слава ЗСУ, там відосики всякі. Будь ласка, поаплодуйте Роману! Даже цим, тобто, що ти виставиш історію, ти будеш піднімати бойовий дух хлопців. Я не знаю, в мене ще трохи присутствує того, що я ще щось не доробив. Щось я ще не закінчив. Якась ще є незакінчена справа. Чогось мене ще туди тягне. До хлопців, як би підтримувати їх. Навіть моральна підтримка для хлопців буде. Може, це моя така думка. Що я навіть на протезах буду, і хлопці такі, він на протезах і зараз оцього все робить. Я даже, знаешь, в своей голове прокручивал, как это будет выглядеть, когда я вернусь домой. Я уверен, что мы зайдем в Мариуполь. Я хочу быть присутствием. Тут в моей голове, знаешь, картинка, как визуализация, что я просто падаю на колени и целую эту землю, вот этот чернозем, вот эту грязь, которая наметает от заводов, которую я не любил. У нас такой красивый город. Устраивались всевозможные украинские праздники. День прапора был очень красивый. Шли целые колонны людей, которые были в вышиванках. Шли дети в веночках. Everybody now talks about Ukraine. About Ukrainian resistance, about Ukrainian bravery. Я хочу піти на звільнення Маріуполя. And you can even hear the words be brave like Ukrainian. Восстановление будет сложное, но мы верим в нашу победу. It was predicted that Ukraine would stand only 3 days. But because of the Ukrainian nation. Ми були причастні до того, що ми держали його. Because of the strength, because of power of our hearts. Хочеться ще його звільнити, чувствується ще чуть-чуть ти чогось не доробив. Щось не зробив повністю то, що ти хотів, то, що треба. Ukraine is alive and it will be always alive. В любом случае прийде той момент, коли ми вернемся на свою землю, прям як камбек. Маріуполь — це Україна.